У Шотландії найбільше послаблення карантину за весь час епідемії. З 15 липня в країні зможуть відкритися паби та ресторани, перукарні, кінотеатри, туристичні місця, центри догляду за дітьми та релігійні заклади. Проте заклади на першому етапі відновлення роботи проситимуть клієнтів залишати свої імена та контакти на випадок, якщо згодом їх потрібно буде попередити про ризик інфікування. Це допоможе органам охорони здоров'я швидше встановлювати усіх осіб, які контактували з хворим на коронавірус. Латвія планує позбавляти туристів віз за порушення правил самоізоляції. Додатковою санкцією також може стати штраф в 2000 євро, а по прибуттю в країну всі мандрівники повинні будуть зареєструватися і пройти анкетування. Однак перед тим, як анулювати візу або відмовити у її видачі та видачі посвідки на тимчасове проживання, заявнику нададуть право дати пояснення. Кожен випадок обіцяють розглядати в індивідуальному порядку. Уряд Латвії вже підтримав всі ініціативи. Залишилося, щоб їх затвердив латвійський парламент. Ейфелева вежа повністю відновила роботу після карантину. З 15 липня туристи вперше за 4 місяці зможуть піднятися на найвищий 3-й поверх вежі. Відвідувачі зобов'язані бути у масках та дотримуватися дистанції. Під час карантину пам'ятка щомісяця втрачала близько 9 мільйонів євро потенційного прибутку. Тому, щоб знову привабити туристів, Ейфелева вежа до кінця літа пропонує знижки на квитки для дітей та організовує діджей-вечори для молоді. Українці зможуть відвідати ще одну країну без тесту на COVID-19 та самоізоляції. 16 липня українські мандрівники зможуть в'їхати до Болгарії без карантинних обмежень. У той же час уряд України спростив подорожі до Єгипту та Албанії. Тепер після повернення з цих країн не потрібно проходити двотижневу самоізоляцію чи робити тест на коронавірус. Нагадаємо, нині без тесту та 14-денної самоізоляції українські туристи можуть подорожувати до Туреччини, Єгипту, Мексики, Сербії, Північної Македонії, Афганістану та Албанії. На Волині пом'якшили карантин попри рекомендації Міністерства охорони здоров'я. Таке рішення прийняли через зниження числа інфікувань на COVID-19, що спостерігається у області впродовж останнього тижня. Через це обласна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій дозволила зняти низку обмежень. Вони стосуються пасажирських перевезень міжобласного, міжміського, приміського сполучення, відвідування дитячих садків та інших дошкільних закладів, а також роботи баз відпочинку та санаторіїв. Окрім того, нічним клубам, кінотеатрам, ресторанам та кафе дозволили працювати з 7 ранку до 11 години ночі. Водночас, за даними Міністерства охорони здоров'я, Волинська область не готова до послаблення карантину через перевищення показника позитивних ПЛР-тестів на коронавірус. У Запорізькій області різко зросла кількість інфікованих на коронавірус. За останні 2 доби хворобу виявили у 20 осіб. За цей час одужало 14 пацієнтів. Загалом за весь час епідемії у області зареєстрували 642 випадки коронавірусу. Серед них 535 осіб одужали і 20 померли. Карантин – це не канікули. Залишайтеся вдома. Уникайте скупчень людей. Регулярно мийте руки. Не торкайтеся ними обличчя. Тримайте дистанцію в 1,5-2 метри з іншими людьми.